Сьогодні весь цивілізований світ об'єднується в боротьбі з Путіним. Той самий Саакашвілі втратив 20% своєї території, але недаремно ми з стариною Августом народилися в один день. Як там у Остапа Ібрагімовича? Узнаю брата Колю. Аристотель, коли вигадав науку логіку, він на радощах звелів заколоти 40 баранів. То як ви можете брати в руки взагалі цю плісню? Більше мене образили ці свині. Carissimi amici, benvenuti, vi auguro lei una piacevolissima serata. Вітаю вас, панове. Бажаю вам приємного вечора з програмою Soundcheck. До того, як ми перейдемо до головної теми нашої програми, невеличкий екскурс в історії стародавнього Риму. У 20-10-х роках до нашої ери, вже на початку правління тодішнього правителя Риму Октавіана Августа, імперія досягає свого розквіту, і сам Октавіан Август отримує офіційно вже титул імператора. Розпочинається культ імператора, на його честь навіть був названий місяць, в який виходить в ефір ця програма. Правда, попередній місяць до того був названий на честь попереднього правителя Юлія Цезаря за сумісництвом двоюрідного дідуся Октавіана Августа. Октавіана Августа починають вважати богом або полубогом, месією. На його честь будують храми, ставлять їм пам'ятники. І в 20-му році до нашої ери на честь Октавіана Августа 12 наймальовничіших міст Середземномор'я перейменовують на його честь, називаючи кейсаріями або цезаріонами в іншій транскрипції. Так сталося, що з усіх 12 кейсарій лише сьогоднішня ізраїльська кейсарія, або як тоді її називали кейсарія Марітіма, або кейсарія Палестина, зберігла свою тодішню назву. Пам'ятаєте, саме в цій місцевості був палац прокуратора Юдеї Понтія Пілата. В іншу вже історичну епоху мені доводилося організовувати тут концерти українських артистів, зокрема в славетному амфітеатрі виступ славетного українського ансамблю імені Вірського. Але найбезтурботніший час свого життя я провів на теренах кейсарії Мавританської, яка розташована на території сучасного Алжиру і має назву Шершель. Саме там, в 80-х роках, була розташована Академія Генерального штабу Алжиру, де мені довелося 3 роки поспіль перекладати курс стратегії та оперативного мистецтва еліті алжирської армії. Імператорський палац, рештки якого ви бачите на знімку, був улюбленим місцем зимового відпочинку римських імператорів своєю рідною зимовою резиденцією. І за легендою, саме там відбулася славетна зустріч, славетне побачення Октавіана Августа та Клеопатри. Клеопатра, який на той час вже виповнилось 40 років, була переконана в своїх жіночих чарах і вірила в те, що може так же легко звабити Октавіана Августа, як і його попередників Юлія Цезаря та Марка Антонія. Але недаремно ми з стариною Августом народилися в один день, 23 вересня. Він теж відрізнявся небаченою моральною стійкістю, дав гідну відсіч зазіханням Клеопатри. Ну, що зрештою так її розчарувало, що вона, як відомо, покінчила життя самогубством. Щоб якось компенсувати моральні збитки нащадкам Клеопатри, Октавіан Август призначив її дочку від Марка Антонія царицею Мавританського царства. Її палац, знов ж таки, знаходився на території сучасного Шершеля тодішньої Кейсарії. І її гробниця є однією з головних історичних пам'яток сьогоднішнього Алжиру. Клеопатра та її дочка Клеопатра Селена були останніми з династії правителів Птолемеїв. Нагадаю, є такі хибні уяви, які люблять розвінчувати популяризатори історичної науки, про те, що Клеопатра була єгиптянкою. Насправді Клеопатра, і так само, як і попередник, і її дочка Клеопатра Селена, були представниками грецької династії Птолемеїв. Нагадаю, що після смерті Олександра Македонського два його полководця, як їх звали Діодохи, Селевк та Птолемей, розділили між собою імперію Олександра Македонського, і Птолемеї панували на територіях сучасної Північної Африки. Їхня столиця була в Олександрії. Тогочасна Олександрія була світовим центром науки, мистецтв. На початку 3 століття там була збудована славетна Олександрійська бібліотека при Олександрійському царському палаці.
Саме в кімнатах Олександрійської бібліотеки в 2080 році до нашої ери відбулася подія, яка мала величезний вплив на розвиток всієї європейської цивілізації. Відбулася так звана Септуагінта, або повна назва Interpretatio Septuaginto Sinorium, тобто переклад 70 старців або 70 толковників. Засновник Олександрійської бібліотеки, мій тезка Діметрій Фалерський, переконав тодішнього царя Птолемея Філадельфа в необхідності зробити переклад Тори, п'ятикнижжя Мойсеєва. Для цього, як стверджує одна з легенд, було обрано не 70, а точніше 72 перекладача, по 6 від кожного з 12 колен Ізраїлевих. І всі вони були розміщені в окремих кімнатах, окремих 72 кімнатах Олександрійської бібліотеки. І за божественним благословінням, через 100 днів, коли вони вийшли зі своїми перекладами, то вони не відрізнялись не на одну літеру, не на найменшу літеру грецької абетки, на йоту. Звідси походить цей вислів, не на йоту не відрізнятись. Саме Септуагінта, як пізніше Вульгато, переклад святим Іеронімом святого письма на латину, стали християнським каноном. І, відповідно, з цих двох перекладів вже відбувались переклади іншими мовами світу. Під час свого перебування в Кейсарії Мавританській я збирав матеріали для своєї дисертації, зокрема, досліджував вплив біблійних текстів на формування так званого міжнародного параміологічного фонду. Паремія грецькою – це афоризм, будь-яке усталене словосполучення, яке має форму закінченого речення. Я навіть склав і видав словник фразеологізмів алжирського діалекту, за що мені були вдячні всі представники нашої радянської колонії, оскільки вони користувалися моїми висловами і вдало торгувалися на алжирських ринках. Так що принагідно передаю вітання своїм колишнім колегам. Пане генерале, пане Підопригора, ви мене чуєте, я сподіваюся? Була ще одна річ, за яку мені були щиро вдячні всі представники нашої радянської шершельської колонії того часу. Я вдосконалив та налагодив серійний випуск таких от дециметрових антен, які ми виробляли з трубочок мідних, що видаляли з старих газових колонок. І за допомогою цього досить простого пристрою ми в ідеальній якості приймали сигнал з тоді мало кому відомого острова Ібіца, який став сьогодні мекою всієї міжнародної тусовки. І тоді, у другій половині 80-х, сьогоднішні гранди вітчизняної політики починали свій шлях у бізнесі з того, що демонстрували ці відеокліпи в своїх новостворених відеосалонах. Пропоную передивитись декілька моментів найвідоміших кліпів 86-го. Стосовно сьогоднішньої нашої дискусії з приводу виконання українського гімну в публічних містах. Тоді, у 70-ті роки, мовлення Болярського каналу, який мовив каталонською мовою, навіть такого музичного каналу, як MTV, обов'язково закінчувалось трансляцією іспанського гімну під слайд-шоу з фотографіями королівської родини. Тоді, в середині 80-х, закінчуючи свій телевізійний вечір під фотографії Хуана Карлоса, я ніколи не здогадувався, що мені доведеться зустрітися з ним при сумних обставинах під час поховання Іцхака Рабіна, коли я супроводжував тодішнього президента Кучму в Єрусалимі. І я думаю, що про це і не здогадувався Хуан Карлос свого часу. Як не здогадувався він і про те, що через 25 років йому доведеться тікати з рідної Іспанії. Старина Хуан Карлос, виявилось, не мав таких стійких моральних устоїв, як ми з Октавіаном Августом. І потрапив в корупційний скандал, пов'язаний з тим, що для фінансування його колишніх коханок численних був створений спеціальний секретний фонд в Швейцарії, на який перерахував 100 мільйонів доларів колишній саудівський король Абделла Абделазіз Ас-Сауді. Ну що ж зробиш, як сказав би стосовно Хуан Карлоса Оскар Уайлд, he can resist anything but temptation.
Він може супротивлятися всьому, крім спокус. Сподіваюсь, я ще не набрид вам своїми перекладацькими байками, але ми, зрештою, переходимо до головної фабули сьогоднішньої програми. Шершель, стародавня Кейсарія, розташований на предгір'ї Атласських хребтів, Атласських гір, і в цих лісах, на цих пагорбах відбувався певний культурний конфлікт, тому що там була сила селена грибів, і ми набирали повні сумки маслят, груздів та сироїжок. Але місцеві мешканці дивилися на нас як на божевільних, особливо коли ми збирали маслята. Вони казали, як ви можете брати в руки взагалі цю плісняву? А ми так само з подивом дивилися на них, коли вони збирали в тих самих соснах величезних равликів, такі розміром з кулак. Як, кажу, берете їх в руки взагалі. Ну, зрештою, ми любили страви з равликів. І найцікавіше, що наші місцеві алжирські товариші, коли спробували мариновані грузді та маслята, особливо як в якості закуски до напоїв, які ми виготовляли з місцевого спирту, розбавляючи їх молоком, то вони теж захотіли, зрештою, разом з нами піти на полювання на маслят. І ось одного разу місцевий колега, наш алжирський офіцер, пішов з нами збирати гриби. І вже через там півгодини підбігає з повним пакетом целофановим грибів, вихваляється, що дивіться, я вже скільки набрав, а ви тут тільки починаєте збирати. І відкриває, а я дивлюсь, там повно лише мухоморів, білих поганок та інших отруйних грибів. А до чого я розповів цю історію? Да? В чому мораль цієї притчі? Так само, як тоді ми не мали права мовчати, коли дивилися, як наші алжирські друзі набивали собі кошолки мухоморами. Так само і зараз ми, колишні бійці ідеологічного фронту, пропагандисти, не маємо права мовчати, коли бачимо, як набивають мозок мільйонам нашим співвітчизникам російською пропагандистською отрутою. Я пригадую випадок минулорічний в березні 19-го, напередодні першого туру виборів, я був запрошений в ефір радіостанції «Нове время». Перед тим, як виїхати, я відкрив їхній сайт і подивився, що зараз вони викладають на першу сторінку, і побачив величезний матеріал про те, як нацдружини женуть на Хрещатик свиней, на спинах яких написано «Порох», як Лещенко в черговий раз розвінчує кримінальну махінацію з «Роттердам Плюс». Ну, більше мене образили ці свині, тому що, знаєте, в мене дзвіночок такий, як кажуть англійці, to ring the bell. Да? Мене почало тіпати, тому що я згадую, це ж класичний приклад з підручників нашої спецпропаганди. Я згадую матеріали книги «Прозріння» колишнього керівника управління спецпропаганди Генерального штабу Радянської армії, де він описує найефективніший засіб впливу на моральний стан військ супротивника. Як там у Остапа Ібрагімовича, «Узнаю брата Колю». Коли допитували полонених японських офіцерів та солдатів після закінчення вже бойових дій на Халхін-Голі, на Східному театрі військових дій, то виявилося, що найбільший вплив на психічний стан солдатів та офіцерів мали карикатури майбутніх класиків радянської карикатуристики кукриніксів, де японський імператор був зображений або якимось п'яним бомжом, або свинею. Я настільки був роздратований, що я передзвонив в редакцію і сказав, вибачте, але я не хочу брати участь у ваших ефірах. Можливо, це була помилка. Треба було скористатися цією можливістю, хоч щоб достукатися до свідомості тих, хто ще коливався в своїх преференціях. Є відома легенда про те, як Аристотель, коли вигадав науку логіку, він на радощах звелів заколоти 40 баранів. З тих пір барани не люблять логіку. Але, панове, журналісти, ви ж начебто не барани. Сьогодні весь цивілізований світ об'єднується в боротьбі з Путіним. Саме його називають найбільшою загрозою всій світовій стабільності. А при цьому громадяни країни, яка є на вістрі, а так цього найсуворішого та й затятішого і найпідступнішого ворога нашої країни, об'єднуються в боротьбі проти колишнього президента Порошенка. З усіх лідерів тих держав, які стали об'єктом путінської агресії, лише Порошенку вдалося вибудувати режим санкцій проти агресора, вибудувати міжнародну коаліцію для протидії Путіну. Той самий Саакашвілі, який так пишається своїми досягненнями, втратив 20% своєї території під час президентства.
і при цьому не зміг добитися жодних акцій протидій для того, щоб зупинити путінську агресію. Порошенку вдалося зруйнувати той стереотип, який вибудовував роками Путін в свідомості західних лідерів, що Україна – це фейкова держава, що вона приречена на розпад, що всі її керівники – якісь недолугі бандюгани-завгари. На початку цього тижня експерт Міністерства закордонних справ Росії, викладач Інституту міжнародних відносин Михайло Олександров запропонував зробити з України Сирію. Він приводить приклад Алеппо. Ми маємо розпочати масштабний наступ військ Донбасу, підтриманий нашою авіацією, далекобійними системами, тобто ракетними системами, ракетами «Іскандер» і авіацією. Фактично, сирійський варіант, коли буде знищена основна інфраструктура військова України, центри зв'язку, управління, системи ПВО, важке озброєння. Завдяки атаці з повітря Росія зможе захопити Донецьку, Луганську та Харківські області. Паралельно, на його думку, в південно-східних областях України почнуться повстання, з якими Київ не зможе нічого зробити, оскільки сконцентрує сили на Східному фронті. А після повалення української влади, згідно викладачам ГІМО, експерта МЗС Росії, Україна повинні будуть управляти проросійські сили, яких буде підтримувати міліція на основі армії Донбасу. Ми в економічному плані від цього лише виграємо, якщо Україна вийде з-під цього ярма бандерівської влади. Так що такий варіант повинен серйозно розглядатися нашим керівництвом. Ось подивіться, на що перетворила путінська і сирійська авіація місто, яке в 80-х вважалося перлиною Близького Сходу. Місто, в якому мріяли працювати всі мої колеги-перекладачі-арабісти. Я казав рік тому, так само повторюю сьогодні, я розумію, чому в одному окопі з цим Михайлом Олександровим та Путіним опиняються Жириновські, Гіркін і Стрілкові. Можу зрозуміти, чому там опиняються Шарії та Пальчевські. Можу зрозуміти, чому там опиняються Деркачі, Онищенки та Жванії. Але як ви, начебто свідомі українські журналісти, такі як Юля Мостова, Олена Притула, журналісти інших популярних видань, як ви опинилися по один бік з цими людьми, стали затятими ворогами Порошенка? На цьому тижні мене здивувала заява нової очільниці партії «Голос», яка прийшла на зміну Слави Вакарчуку. Вона теж заявила, що для неї головний ворог – це не сьогоднішня влада, а Порошенко. Чудні діла твої, Господи. Принагідно, панове, пропоную вам підписатися на мій YouTube-канал, де крім гумористичного та сатиричного контенту, ви знайдете також розважально-пізнавальні програми моїх проєктів «Правила життя», «Людський фактор», «Притчі часів та народів», «Чекал кіно», «Поетичний табурет» та інші. До нових зустрічей, панове!